Я завжди з вами, премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. І сказав їм: Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всякому сотворінню. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде засуджений. І ось знаки, що будуть супроводити тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть гадюк руками, і хоч би випили що смертельне, не пошкодить їм. На хворих кластимуть руки, їм стане добре. Господь же Ісус. Промовивши до них так, вознісся на небо і возсів праворуч Бога. А вони пішли і проповідували всюди, і Господь помагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Слава тобі Господи, слава тобі. Схилившись над словом, Євангеліє від Марка добігає завершальних акордів. Християнські місіонери отримують паломництво від Ісуса, який запевняє ефективність їхньої діяльності. Він завершує свій земний шлях, але Його справа і його присутність продовжуються в діяльності тих, кого він послав. З цієї завершальної сторінки Євангелії Марка стає зрозумілим, що сповіщати про Спасіння є першорядним завданням. Яке належить до обов'язків кожної людини, яку Христос покликав до себе. Ця вістка скерована до всіх людей, її універсальне призначення чітко підкреслюється фразами по всьому світу і всякому сотворінню. Проповідь християнського послання є умовою, щоб можна було повірити, розуміючи слово повірити як поєднання з Христом. Зустріч з його особою відбувається в хрещенні, яке є основою і причиною спасіння. Можемо порівняти послання до Тимотея, 3 глава, 5 вірш, і перше послання Петра, 3 глава, 21 вірш. Поєднання з особою Христа чи Його відсутність визначають життя людини. Два можливих вирішення: спасіння чи засуд. Вказують, наскільки нагальним є для тих, які сповіщають їхнє місіонерське завдання, і наскільки необхідно визначитися тим, кому воно адресоване. Простіше кажучи, Христос це безальтернативний вибір, наскільки важливо і переображаючою є зустріч з Христом у вірі, образно пов'язано на п'яти прикладах чудес, перерахованих самим Христом. Таким є знаки присутності Господа, як сам Воскреслий спершу втрутився, щоб дати зрости непевній вірі своїх апостолів, так і знаки, які засвідчують його діяльність, дають в допомогу для того, щоб схилитися до рішення на його користь. Чуда не закладають і, ба більше, не будують віру, однак вони є дарами Господніми. Які допомагають людям в дорозі, відкриваючи їхнє серце. Вірш 19 є центральним віршем, який передає таїнство Вознесіння, представляючи його спершу в фотографічно точний спосіб, за прикладом пророка Іллі, а потім у більш богословський спосіб, за допомогою книги псалмів 110-го Псалма, найбільш цитованого в Новому Завіті. Земний Ісус, якого зустріли і пізнали апостоли, тепер представлений як Господь Ісус, вислів, який добре пасує в і який в межах Євангелія, зустрічається лише тут, тоді, як часто зустрічається в Павла, при спрощеній інтерпретації віддалення Христа здебільшого просторового, а відтак і розрізнення між тим, хто йде. І тим, хто залишається, значення відсилає до нової присутності Христа і до реального сопричастя між ним і Його церквою. Більш христологічне центрування цієї події допомагає спільноті по-новому зрозуміти саму себе, свої стосунки зі своїм главою і свою місіонерську відкритість. Христологія – та еклезіологія відкривають шлях до більш зрілого і цілісного бачення людини, так що виграє з цього антропологія. Завершальний вірш Євангеліє стисло викладає суть і місію церкви. Це спільнота, яка відкривається на світ, пішли. Можна також перекласти, як вийшли, щоб нести іншим дар Господній, який вона сама постійно досвідчує. Не існує церкви без присутності в ній Христа і без зобов'язання проголошувати Євангеліє. Заглиблені в слово. Вознесіння становить артикул символу віри і воскрес із мертвих на третій день згідно з писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Неправильно твердити, що того, який спершу перебував зі своїми учнями. Більше немає. Тоді й ми сьогодні були б позбавлені Христа. Вознесіння не святкує відхід Ісуса від Своїх, бо це було б безглуздям. Якщо Ісус є життям віруючого, то як той може жити без Нього? Крім того, хіба Ісус може бути відсутнім? Ні. Ісус завжди присутній, хоч і в різних формах. Учні пережили досвід принаймні трьох різних видів присутності Ісуса, одну з них назвімо звичайною, далі йде надзвичайна і невидима. Звичайна присутність це досвід історичного Ісуса, коли, перебуваючи з Ним, вони мали можливість Його бачити, слухати, їсти разом з ним, прямо чи непрямо вловлювати деякі його почуття. Така присутність тривала близько трьох років. Присутність надзвичайна це досвід Воскреслого, який іноді дає себе побачити і виявляє знаки, щоб його впізнати. Однак учнів усе ще огортає сумнів ця дивна присутність, яка виходить за рамки нормальності, однозначно надзвичайна. Варто лише подумати, що він з'являється і зникає. Показується лише деяким людям, приходить, щоб докоряти, роздати накази, передати повноваження. Такий досвід триває недовго, якихось 50 днів згідно з хронологією Луки. І нарешті присутність невидима це досвід спільноти після Вознесіння. Ісус продовжує діяти разом зі своїми учнями, які творять засновану ним спільноту. Тобто церкву. Вона не може триматися і не має вартості без нього. Учні більше його не бачать, більше його не чують, однак вони відчувають його настільки близьким, що переконані, він тепер присутній ще більше, такий досвід триватиме до кінця світу. Вознесіння для Ісуса завершує Його земний час, і Він сідає праворуч Отця. Для нас, християн. Воно пропонує жити разом в теперішньому часі, потрійною присутністю Христа, звичайна присутність у братах, яких кожен з нас зустрічає і обдаровує своєю любов'ю, надзвичайна присутність у благодаті, яку отримуємо у святих таїнствах, невидима присутність у сопричасті святих. Ми можемо і маємо насолоджуватися вічною присутністю Господа посеред нас. Своїм Вознесінням Він наклав на нас відповідальність і просив більше старатися відкриватися на світ це пора великого поступу і зрілості. Християнська спільнота дорослішає за допомогою Святого Духа, який є постійною присутністю Воскреслого. Оживлені Словом. Господи, правди, об'явлені з неба нашим Отцям. Були обожественно підтверджені знаками і чудами, настільки численними, великими і дивовижними, що навіть найменший сумнів щодо них виглядав би, мов якесь безумство. Тепер зверни твій погляд на нас, твою церкву, паломницю в історії, допоможи нам бачити чудеса, які ти безустанно чиниш серед нас. Щоб ми могли сповіщати про тебе і твоє Воскресіння із усе більшою мужністю і наснагою. Пошли знову Твого Духа і дай відчути Твою дієву присутність. Маємо потребу відчувати на своїх плечах тепло Твоєї долоні, яка нас заохочує і підтримує в моменти байдужості і труднощів. Слово із серця отців. Послання до Діогена Ранні оці церкви антологія. Християни не відрізняються від решти людей ані територією, ні мовою, ні звичаями. Вони перебувають у плоті, але не живуть за плоттю, перебувають на землі, але є громадянами неба, підкоряються встановленим законам, але власним життям перевершують закони. Вони люблять усіх. А їх усі переслідують, їх не знають, але засуджують, їх умертвляють, а вони віднаходять життя. Вони живуть в убогості, але збагачують багатьох. В усьому терплять нестачу, але всього мають надміру. Їх ганьблять, а вони в безчесті прославляються, хулять їх, а вони виявляються праведними, картають їх, а вони благословлять. Зневажають їх, а вони відповідають повагою. Хоч вони чинять добро, їх карають як злочинців, вони ж радіють покаранням, як ті, що народжуються до життя. Юдеї воюють проти них, як проти іноплеменників, і еліни переслідують їх, але їхні ненависники не можуть назвати причини ненависті. кажуть просто чим є у тілі душа? Тим є християни у світі. Душа міститься в усіх членах тіла, а християни в усіх містах світу. Душа перебуває в тілі, але не є від тіла. І християни живуть у світі, але не є у світі. Як невидима душа перебуває у видимому тілі, так само про християн відомо, що вони перебувають у світі. Але їхнє богопочитання залишається невидимим. Щоб зберігати слово і жити ним. Часто повторюй і живи цим словом. Господь помагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Євангеліє від Марка, 16 глава, 20 вірш. В дорогу зі словом. З книги Барсотті у Святому Дусі Святий Лазар Зі Савени, що ми маємо переживати у таїнстві Вознесіння? Не стільки те, що наш Господь назавжди сховався від наших очей. Учні радіють, бо вони його бачили, бо якоюсь мірою були учасниками, вони носять в своєму тілі, в своїй душі цей спогад, який їх пече. Який не дасть їм ніколи спокійно сидіти на місці, який не дозволить їм знайти якесь місце тут внизу, на землі, де вони зможуть собі нарешті спокійно осісти, як у своїй Батьківщині. Якщо з того моменту всі апостоли Ісуса вирушають в дорогу шляхами світу, то це тому, що всі вони справді мріють про небо, всі вони мріють увійти в ту хмарину. В яку вони бачили, як увійшов назавжди Ісус, як історія церкви взяла свій початок насамперед зі з'яв Воскреслого, так і життя кожного християнина бере початок із короткочасної зустрічі з Христом. А ми, хоч і не зможемо назавжди оселитися, сховавшись у хмарі, повинні просити Бога, щоб Він дав нам час від часу ту хмарину входити. Бо більше не можуть заспокоїти наше серце досконалість чеснот, Місії, які ми можемо отримати в церкві, служіння нашим братам. Зовсім не те, нас відрізняє як християн, а те, що ми є діти Божі, це видіння Отця, це божественне життя, в яке нас впровадив Христос. Славне Вознесіння Христове закликає нас задуматися над тим. Що наша справжня дійсність, наша справжня батьківщина є за тією Хмариною в самому лоні Отця, ми носимо в серці рану, яка викликає у нас ностальгію, рану, яка для нас є постійним стимулом хотіти йти за Христом туди, де Він є. Адже насправді, де Він, там наша правдива батьківщина, і саме тому християнин. Не знаходячи більше батьківщини тут внизу, обов'язково є людиною, яка не може більше прив'язуватися до землі, людиною, яка постійно перебуває в дорозі і не знаходить спочинку в жодній речі. Власне, саме з Вознесіння Христового починається вихід учнів. Від того моменту вони на кілька днів залишаються, щоб отримати духа. Але щойно вони отримали духа, народжується церква-паломниця, її призначення йти далі, завжди йти далі, бо наша ціль лежить поза межами всякої земної дійсності.